Компанія «Ваговимірювальні системи» презентує підкладні ваги «Діні Арджо». Ваги монтуються в приямок для правильної та точної роботи. Вантажний автомобіль проїжджає по вагам зі швидкістю 3-5 км за годину. Ваги розраховані на навантаження до 20 тонн на вісь, а загальна вага автомобіля може становити понад 60 тонн. При проїзді автомобіля по вагах інформація передається на ваговий термінал, де відбувається її обробка. На чекові друкується інформація про загальну вагу автомобіля та навантаження на кожну вісь. Для більш детальної інформації переходьте на наш сайт.